Мы с Таней звали программу «Диптоп новини» и я Настя Вяткина. Срібну хвилю Азовського моря підкорювали харківські танцюристи. Це такий міжнародний фестиваль для дітей та юнацтва. Він проходить на березі Азовського моря у місті Бердянськ. Наша журналістка Настя Садом брала участь у конкурсній програмі разом із своїм танцювальним колективом «Діти Індіка». І підготувала цікавий репортаж. Тут багато моря, сонця, дітей і взагалі дуже весело. Ми в Бердянську на міжнародному фестивалі «Срібна хвиля». Міжнародний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Срібна хвиля» проходить в Бердянську кожного року. Цього літа він зібрав учасників з Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська, Сум, Донецька, Росії та Білорусі. Вони танцювали, співали, показували театральні вистави, грали на музичних інструментах. Хороший коллектив, коллектив единомышленников, коллектив людей, которые творческие, которые очень хотят внести, не только дать, вернее, возможность детям выступить, а также дать им возможность и отдохнуть, и подружиться, и найти новых друзей. Поэтому вот фестиваль существует. Я приїхала на фестиваль не лише як журналістка, але й як учасниця. Ходімо, я познайомлю вас зі своїм колективом «Діти Індиго». Скажите, пожалуйста, почему наш коллектив называется «Дети Индиго»? Ну, когда коллектив создавался, много было разных вариантов. Почему-то очень нравился синий цвет, цвет индиго. Вот, и так как коллектив детский, возникло созвучие «Дети Индиго». Потом оказалось, что есть такое понятие, как «Дети Индиго». Это дети, которые имеют синюю ауру и чем-то отличаются в нашем мире. Поэтому мы позиционируем как своих детей воспитанных, толерантных, которые несут в этот мир только добро и красоту. Специально для программы «Тип-топ новости». Навіть не уявляєте, як важко було журі обирати переможців. Адже на фестиваль «Срібна хвиля» приїхало цього року майже 500 дітей. І всі вони надзвичайно талановиті.
мой будет сад, пусть всегда поют в нем птицы, подпевая нам с тобой. Звичайно ж, не всі учасники отримали перші місця чи гран-при. Фестиваль – це фестиваль, і дух змагання та творчого суперництва, який на ньому панує, є чудовим стимулом, щоб більше працювати, розвиватися та здобувати перемоги. Але жодна дитина не повернулася з Бердянська без подарунка. Любой человек, маленький он или большой, выйдя на сцену, уже проделал огромный путь и огромную работу вместе со своими руководителями, со своими родителями, даже концертмейстерами, репетиторами. Это уже нужно оценивать, потому что, выходя на сцену перед большой аудиторией, это всегда тяжело взрослому, а тем более детям. Члени журі говорили про те, що такі фестивалі, як «Срібна хвиля», є дуже важливими, як для дітей, так і для дорослих. Діти, танцює, становяться лучше, чим вони були. Поэтому и люди, которые сидят в зале, они получают это тепло, эту частичку, и, конечно, становятся тоже лучше. Поэтому всем нужно, чтобы дети танцевали, чтобы дети пели, чтобы дети могли выразить свою детскую душу. А в останній день міжнародного фестивалю «Срібна хвиля» на Азовському узбережжі пройшов конкурс краси. Називався він «Принцеса Азовського моря». Костюми для конкурсу учасниці виготовляли власними руками.
Какие ощущения от победы? Чувство прекрасное и вообще просто переполняет эмоции. Я очень рада. Я просто участвовала первый раз на конкурсе «Мисс Азовского моря». Было очень страшно, но мне понравилось. Я занимаюсь вокалом и фотожурналистикой. Красота спасет мир, потому что красота – это нежность, доброта и любовь. Какое место ты заняла? Мини-мисс, принцесса. Расскажи, как ты представляла себя? Здравствуйте, друзья! С вами Даша я. Если хотите, танцую. Если хотите, пою. Если хотите, мальчишку, я любого закадрю. Нас поддерживал весь наш коллектив. Было это очень приятно. Очень было, да. И было приятно вручение дипломов, корон, подарков, а также гран-при. Не можу не похвалитися. Мій танцювальний колектив «Діти Індиго» повернувся з Бердянська з фестивалю «Срібна хвиля» з перемогою. Ми посіли перше та друге місця в своїх номінаціях. «Діти Індиго» – город Харків. Современная хореография. Настя Садома, Тип-Топ новин. Сьогодні ми продовжуємо слідкувати за найцікавішими цікавинками і дивовижною. А ви можете долучитися до нашої команди. Подробиці в інтернеті на нашому каналі в Ютубі TV Tip Top News. Побачимося вже дуже-дуже скоро. З вами була програма Tip Top Новини і я, Настя Вяткіна. До побачення!